Морський коник Микола Леденцов. Коли ти побачиш уперше морського коника, то, мабуть, усміхнешся. Хіба це риба? Лусків коника немає, плавник один, рот неначе трубочка, хвіст довгий і закручений, як крендель, та ще й дуже чіпкий. А очі можуть водночас дивитися в різні боки. Одне око ліворуч, друге праворуч, точнісінько, як у камбали. Однак це все ж таки рибка. Живе вона в теплій морській воді, де багато водоростей. Причаїться коник поміж рослин і всотує ротом морську воду. Що потрапить йому до рота, рачки або черв'ячки, те й з'їсть. Або ж буває і таке, обхопить хвостиком водорость, підведеться якнайвище і видивляється на всі боки, чим би тут поживитися. Голівка підведена, як у молодого коня, через це, мабуть, і називають цю рибку морським коником. Але він не бігає, а плаває, не опускаючи голови. Від води відштовхується своїм одним єдиним плавником. Коник може вдягатися під колір рослин. Вони зелені, і він зеленіє. Вони бурі, і він буріє. Так краще сховатися серед водоростей і врятуватися від ворогів. Вирішать, що ти водорость, і не зачеплять. А ще морський коник може рохкати, як порося, тільки тихо-тихо. Оце так кінь!